Епідситуація продовжує тримати усю країну в напрузі. Лише за попередню добу серед українців виявили майже 14,5 з половиною ковідних хворих, 667 підтверджених випадків на Львівщині. З них 426 у Львові. При цьому в лабораторіях провели 1796 ПЛР-тестів. Такі дані оприлюднила міська рада. Загалом у стаціонарах області наразі перебувають 1656 пацієнтів. У реанімаційних відділеннях продовжують лікування 137 осіб. А 33 – на апаратах ШВЛ до слова Кабмін планує масово тестувати українців на COVID-19. про це в одному з інтерв'ю заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У пріоритеті Київ і область, а також обласні центри і великі міста з населенням понад 100 тисяч осіб. Коли саме відбудеться тестування, наразі не повідомляють.